Майже 1 мільйон гривень з міського бюджету взяли на придбання нового обладнання для STEM-лабораторії ліцею номер 1 імені Володимира Красицького. Про це Суспільному розповів директор закладу Святослав Ратошняк та показав нові прилади, які влітку отримав їхній ліцей. Ця система, що переробляє пластик, це взагалі така класна річ. Тобто ще один із способів, як не забруднювати навколишнє середовище, а навпаки переробляти пластикові пляшки на нитку, з якої ми потім можемо робити вироби, реалізувати проект, наприклад, зробити там власні шахи. Це сучасний 3D-принтер, який може друкувати будь-які моделі. 3D-сканер, також сучасний комплект, бачите, він такий ось невеликий, але він може все. Це модель 2024 року, тобто ми не можемо відсканувати і таку детальку, ми можемо відсканувати маленьку, і можемо відсканувати людину, і автомобіль. І все це за допомогою програми, він підключається до комп'ютера, вивести на комп'ютер, зменшити, збільшити, тобто робити будь-що, і навіть потім відрукувати і на цьому пристрої. Це все ми придбали ось цього літа. І до вересня місяця ми налаштуємо все це і сподіваюся, що з вересня місяця все це запрацює. Це буде така чергова мотивація дітей для того, щоб вони займалися, розвивалися. Це їм знадобиться в майбутньому, всі ці речі.